За гроші, зібрані вінничанами, Центру матері та дитини купили новесенький апарат штучної вентиляції легенів. Аби це стало реальністю, у вересні в місті організували благодійний марафон «Пробіг із вірою в серці». Разом з його спонсорами назбирали понад 130 тисяч гривень. Ми зробили гарну, скажімо так, акційну пропозицію, що приєднайтеся, допоможіть, не будьте байдужими. І це все спрацювало, тому що на нашому забігу було біля 4,5 тисяч вінничан, які прийняли. І кожен, ще раз кажу, поділився своїм серцем і поділився своїми коштами заради спільного. Новий апарат значно сучасніший за ті, що є у лікарні, і набагато функціональніший. Вже 3 тижні, як його використовують у Центрі матері та дитини, в основному під час кесаревих розтинів. За цей час допомогли більше як 30 жінкам. Старе обладнання не дає такої можливості, не дає різних режимів, які, припустимо, допомагали більш якісно і швидше вести жінку той самий наркоз і її вивести. Тобто для якості сучасного надання медичної допомоги без цього апарату просто неможливо. Лікарня спеціалізується на наданні медичної допомоги при передчасних пологах, важких випадках і ускладненнях під час вагітності, коли існує загроза життю жінок. Тож без сучасного обладнання лікарям не обійтися. Ми за допомогою даного апарату спасаємо життя людям. Як його немає, то немає чим дихати. Треба брати ж маску есмарха або амбу, як робив Пірогов, і дихати рот в рот. У Вінниці цьогоріч бігали із вірою в серці вже вдруге. Під час минулого забігу учасники зібрали більше 145 тисяч гривень. За них придбали переносний УЗД-апарат для обласної клінічної дитячої лікарні. Сьогодні вже ми стараємося дізнатися, які потреби є у міста і що саме ми могли би зробити вже наступного року. А загалом цього року «Пробіг із вірою в серці» допоміг лікарням у 5 містах – це Вінниця, Херсон, Кременчук, Львів та Дніпропетровськ. Спільними зусиллями українців зібрали більше 600 тисяч гривень. Усі пішли на придбання медичної апаратури. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський. Новини телеканал «Віта».